Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про використання смартфону для досліджень. Бо комп'ютери, як ми вже знаємо, можуть набувати дуже різного вигляду, і смартфон – один з них. А ще це найпопулярніший комп'ютерний пристрій у світі. За останніми дослідженнями, 95% користувачів інтернету віком від 16 до 64 років володіють смартфоном. Порівняно з 58%. Які володіють комп'ютером чи ноутбуком, і 33%, які володіють планшетом. Саме смартфони часто є першим пристроєм, з якого молоді люди починають знайомство з цифровим світом, підключаються до онлайнових уроків і розширюють свій світогляд. Справді, подивіться на перелік цих справ. Для яких з них ви би скоріше використали смартфон, ніж стаціонарний комп'ютер? Переважно більшість повсякденних справ – можна достатньо ефективно виконати за допомогою смартфону. Хоча для деяких задач все ж таки краще мати пристрій з трошки більшим екраном і зручнішим керуванням дрібними деталями. У відео на цьому слайді ви можете переглянути те, як створюються смартфони, скільки різних людей залучені до цього процесу і наскільки він складний і при цьому захоплюючий. Адже смартфон насправді надзвичайно складний пристрій. Ми часто помічаємо відмінності між різними пристроями ззовні. З'являються додаткові камери, кнопки розпізнавання відбитків пальців, але всередині смартфони також ускладнюються з кожною новою моделлю. Вони містять різноманітні сенсори та датчики, які уможливлюють всі ті неймовірні функції невеликих, але потужних пристроїв. На цьому слайді бачимо перелік основних датчиків, які є в смартфоні. Акселерометр, гіроскоп, датчик GPS, датчик відстані, освітлення, тиску, магнітного поля, вологості та багато інших. Поцікавтесь на сайті виробника свого смартфону. Які датчики є у ньому? Для чого вони призначені? Бо за допомогою смартфону, зокрема його апаратного та програмного забезпечення, тобто вбудованих пристроїв і встановлених програм, можна виконувати різні вимірювання. Наприклад, можна визначити кут нахилу поверхні, просто розмістивши на ній смартфон. Можна дізнатись точні координати пристрою та його користувача, а також визначити сторони світу. Можна поміряти розміри об'єктів, навіть не маючи лінійки. До речі, варто перевірити, наскільки точними є вимірювання за допомогою смартфону. Вимірюйте об'єкт за допомогою лінійки або рулетки, а тоді за допомогою застосунку на смартфоні і порівняйте результати. Чи однакова буде похибка для великих та малих об'єктів? Ще одне дослідження, яке можна виконати і отримати корисні висновки, це визначити кут нахилу пандуса. Поміряйте такий кут в кількох пандусах, які ви зустрінете впродовж тижня, і переконайтеся, що вони відповідають нормам, зображеним на цьому слайді. Ще одна ситуація, в якій важливо знати кут нахилу – це використання сонячних панелей. Їх потрібно розміщувати під різними кутами, залежно від пори року, для того, щоб отримати максимальну користь. Навряд чи у вас є доступ до сонячних панелей для експериментів, але спробуйте дзеркальцем зловити сонячний зайчик під кутами 30, 50 і 70 градусів і передати його в приміщення без вікон, використовуючи кілька дзеркал і визначаючи кут їхнього нахилу. І раз ми вже говоримо про різні приміщення, то для того, щоб у них гарно росли квіти, важливо знати, в яку сторону орієнтовані вікна кімнати. За допомогою компасу, вбудованого в телефон, спробуйте визначити, на яку сторону виходять ваші вікна. А з наведеного переліку квітів оберіть ті, яким буде комфортно у вашій квартирі. Пошукайте зображення цих вазонів в інтернеті. І може це надихне вас завести зеленолистого домашнього улюбленця. Взагалі, смартфон може бути цілою фізичною лабораторією. Застосунок Firefox містить перелік експериментів, які можна виконати за допомогою смартфону. Виміряти швидкість руху ліфта, порівняти гучність аплодисментів чи виміряти час між двома звуками. Або визначити відстань до грози, знаючи, який час минув від блискавки до грому. Те, що сьогодні смартфон є майже невід'ємною частиною нашого життя, дозволяє кожному брати участь у більших дослідженнях.
Це називається citizen science або громадяни для науки. Звичайні люди долучаються до проведення досліджень, використовуючи щоденні доступні ресурси, наприклад, свої смартфони. Надсилаючи дані для подальшого аналізу, так ми долучаємось до проведення великих досліджень. Наприклад, щодо поширення мурашок чи диких квітів на певних територіях. За посиланням можна знайти цікаві для себе ініціативи і долучитись за бажанням. Єдине, варто пам'ятати про безпеку та відповідальність. Смартфон саме через свою корисність часто сприймається як незамінний, абсолютно необхідний щомиті і щохвилини. Тож важливо не забувати про те, що це всього лиш пристрій, який має слугувати нашим потребам, а не ув'язнювати нашу увагу, наш час і наші емоції. Не піддавайтесь на FOMO і NOMO, про які можна почитати в інтернеті. І пам'ятайте про те, що реальний світ значно ширший, ніж екран гаджета, нехай навіть і такого потужного, як смартфон. Також раджу не нехтувати налаштуваннями безпеки, про які можна докладніше дізнатись у наступному відео за посиланням. І нехай ваш смартфон буде вам надійним та цікавим партнером у дослідженні світу.